Одну з найбільших олександрійських шкіл номер 2 імені Горького перейменують на честь Дмитра Чижевського. З ініціативою прибрати з назви ім'я радянського пропагандиста виступив колектив школи. Просив ще минулу владу перейменувати, сказали не на часі, помінялась влада, я знову пішов з пропозицією, щоб перейменувати школу з Горького на Чижевського. Мене підтримали. Особисто колектив проти Горького нічого немає, але це людина, яка ніколи навіть в Олександрії не була, а тим більше не має ніякого відношення до нашої школи. І коли виникла пропозиція перейменувати школу іменем Дмитра Чижевського, то колектив з радістю погодився на це. Всесвітньо відомий науковець Дмитро Чижевський жив в Олександрії, а будинок його родини розташований в кількох метрах від приміщення школи. Пропозицію щодо перейменування вже підтримав виконком. Під час війни з Російською Федерацією ми розуміємо, що заклади освіти з ім'ям комуністичного письменника, який був задіяний в знищенні українців, не може існувати. Остаточне рішення щодо назви прийматиме міська рада на найближчій сесії. У подальшому планують прибрати і погруддя Горького з подвір'я закладу, яке вже не має художньої та історичної цінності. Взагалі-то він гіпсовий, просто так тонким таким шаром міді покритий. Вартість його була 1600 рублів на той момент. На даний момент балансова вартість 0, ми вже його списали. Він вже в художньої цінності даний пам'ятник ніякої не представляє, скажімо так, тому його залишилось тільки прибрати. Більшу проблему становить напис над входом до школи. Аби його прибрати, доведеться проводити висотні роботи. Робили фундаментально, на віки Радянський Союз заходив в Україну, вони думали, що зайшли назавжди, зробили його з бетону. Ці букви на плитах воно виливалося, потім монтувалося. І, на жаль, мабуть, самі ми цього демонтувати не зможемо, тому будемо просити міську владу, щоб надали нам в цьому питанні допомогу. Бо це буде якесь половинчате рішення – школу перейменувати, і всі будуть приходити і дивитися, що школа імені Горького, хоча вона імені Чижевського. Якщо депутати підтримують ідею з перейменуванням, то друга школа в Олександрії матиме назву – гімназія імені Чижевського. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.